знаєте, на минулій сесії було прийнято рішення про затвердження програми розвитку паркування в Вінницькій об'єднаній територіальній громаді на 2019-2021 роки. І я сьогодні хотів би, щоб кожен з вас висловив свою точку зору, наскільки ми рухаємося в правильному напрямку, наскільки це, на вашу думку, потрібно, і що нам бажано було врахувати під час реалізації заходів даної програми. Хочу сказати, що коли ми починали розробку концепції інтегрованого розвитку міста Вінниці 2030 року, багато експертів, фахівців і мешканців міста, які приходили на заходи по обговоренню, говорили про те, що потрібно впорядковувати процеси паркування в місті. І дійсно, зараз є такі проблеми, коли люди паркуються на пішохідних переходах, на велосипедних доріжках, на пожежних гідрантах, в кінці кінців. Внаслідок чого змінюється рух громадського транспорту, ускладнюється рух спеціалізованих машин та інше. І зараз в нашого міста є така дилема. Або ми будемо автомобілецентричним містом, або ми будемо містом, яке врахує, скажімо так, інтереси усіх мешканців. Тому що не всі користуються лише автомобілем, є ті, які користуються громадським транспортом, є ті, які користуються велосипедом, ходять пішки. Отже, я не буду повторювати все те, що було зазначено в нашій програмі. Ви можете ознайомитися її текстом як на офіційному сайті, так само ми можемо роздати всім бажаючим її зміст. Хочу лише сказати, що дана програма була розроблена як один з документів на виконання закону України про реформування сфери паркування транспортних засобів, який вступив, який набув чинності з 27 вересня 2018 року. Тим законом було внесено зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення, до закону про дорожній рух та закону про місцеве самоврядування. І місцевому самоврядуванню було рекомендовано привести свої нормативні правові акти у відповідність до норм даного закону, також збільшувати чисельність працівників для створення відділів, які будуть працювати інспектори з паркування, а також впроваджувати автоматизовану систему оплати паркування. Стосовно працівників, інспекторів з паркування. Минулої сесії також було збільшено штат Департаменту енергетики, транспорту та зв'язку для того, щоб забезпечити нормальне функціонування відділу з паркування. Зараз у нас присутній Геннадій Вікторович, начальник цього відділу. Я думаю, він вам розкаже про той досвід, який він бачив практично під час декількох своїх відряджень в інші міста. Хочу зазначити про те, що такі інспекції по контролю за паркуванням працюють в Тернополі, Луцьку, Києві, Дніпрі, Львові, Харкові. І їхній перший досвід показує про те, що відбуваються ті зміни позитивні, які покращують, в першу чергу, культуру паркування. От, наприклад, зараз є петиція стосовно ринку Сатурну, парковки коло цього ринка, що, мовляв, було змінено організацію дорожнього руху. Але хочу сказати, що як на території самого ринку є парковка, про що є відповідні дорожні знаки, як через дорогу на території гостинного двору також є парковка, безкоштовна парковка, і висить величезний банер з вимогами парковка, в'їзд і напрямний покажчик. Але все одно водії стають під дорожніми знаками, які забороняють зупинку і стоянку.